Як за 2 години дізнатись більше, чим за 3 роки спілкування з цікавою вам людиною? Що ж рекомендують люди стосовно того? А нічого. Так, все-таки, що дасть оцей результат, цей ефект, щоб можна було дізнатися? Почати знову про – це не чарівна кнопка, а своєрідний інструмент, що здатний допомогти саме у цьому. Здається, як? Завдяки типу гри, комунікативності або відносини з людьми, у грі «Почати знову про» розроблено ті психологічні запитання, які при відповіді кожної людини в колективі гравців будуть дуже глибоко оцінюватись і приносити все більше інформативності в життя. Тобто за 1 гру можна дізнатись набагато більше, чим справді за 3 роки життя з цією людиною, спілкування з цією людиною. Ви можете зволікати, відтягувати, не досягати бажаного зразу, а можете брати і діяти. І з кожною грою почати знову про, а саме типу стосунки з людьми, ви будете знати все більше індивідуальних таких елементів поведінки кожного вашого співгравця і в подальшому робити стосунки міцними, щасливими. Дійте сьогодні або втрачайте можливість завтра. Удосконалюйте ваші стосунки з грою «Почати знову про». Щасливо!